Холодний, але вигідний для України мир. Подання заявки на вступ до Євросоюзу і НАТО за 5 років та продовження започаткованих реформ. Петро Порошенко сьогодні на масштабному форумі заявив, удруге йде на президентство. Як це було, бачила наша Євгенія Мотрич, вона наживо зі студією. Женю, вітаю. То як зібрання відреагувало на заяву президента? Вітаю, Таню. Форум, скажу, завершився буквально кілька хвилин тому. Зібрали його в одному зі столичних виставкових центрів. Було понад 3 тисячі осіб, посилена охорона. І перед виступом президента зі сцени пролунало кілька пісень у виконанні Тараса Чубая. Одна з них – це марш нової української армії. Зродили сни великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Учасникам показали відеоролик про досягнення останніх 5 років. Йшлося про децентралізацію та безвіз для українців. Пролунала також обіцянка вже 24-му році підписати план вступу до ЄС і вступити, власне, в Євросоюз. Спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України. І я прошу у виборців мандату на те, щоб гарантувати незворотність європейської і євроатлантичної інтеграції, гарантувати незворотність нашої незалежності, щоб відновити територіальну цілісність країни, принести в Україну вигідний Україні мир, щоб завершити побудову сильної, успішної держави, здатної забезпечити порядок, добробут і безпеку кожного українця. У групі підтримки президента сьогодні була його родина з дітьми, онуками, народні депутати, міський голова Дніпра, бізнесмени, спікери парламенту, прем'єр-міністри, голова нової української церкви Епіфаній. Більшість із них говорили про незмінність курсу України на ЄС та НАТО. Я прийняв рішення і підтримую рішення президента висунути свою кандидатуру на другий термін. Тільки єдність може забезпечити нам досягнення цілей. Це наша відповідальність перед Україною та українським народом. І сьогодні йдеться не тільки про висунення гідного кандидата в президенти. Сьогодні йдеться про незворотність нашого шляху до побудови сучасної, вільної, європейської України. А перша віцеспікерка Ірина Геращенко подякувала президентові за все зроблене за останні впродовж 5 років і висловила сподівання, що вони спільно з Порошенком врешті-решт витягнуть українських полонених із російських тюрем. Я маю зауважити, що в президента є команда, а не оточення. Треба мати хребет, треба мати розум і треба мати серце. І, власне, це те, що є сьогодні в президента Порошенка. Слово взяв і генпрокурор. Він зауважив, що як держслужбовець не має права агітувати за жодного з кандидатів. Каже, прийшов нагадати, що чекає на зрадників. Я маю право сьогодні тут, з цієї трибуни, попередити всіх легковірних українців про ціну зради. Ціна зради має бути відома для всіх, хто думає голосувати лише за себе, за свій інтерес, відкинувши інтерес національних. Форум тривав понад 3 години. Зі сцени також виступили кілька європарламентарів і колишній генсек НАТО. А також були пропозиції до Порошенка стосовно того, що він має зробити, якщо пройде наступний президентський термін. І про все це більше я розповім вже о 22-й. Таню? Дякую. Євгенія Мотрич про заяву Порошенка щодо його другого кандидатства у президенти.